Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після новин про смерть Кадирова пишуть про те, що його могли ввести у стан штучної коми. Причиною джерела називають відторгнення пересадженої нирки, яке почалося кілька днів тому. В той же час мозок Кадирова вже 3 дні як не працює і не реагує ні на що. Лікарі зазначають, що по суті він не вмер. Про це знають командири кадирівців, які хочуть забрати Кадирова у гори та поховати його по своїх звичаях, звичайно. У всьому вони звинувачують Путіна і Ко, тим є й такі, які зайняли сторону диктатора. Лояльні до Кадирова намагаються пробитися до ЦКЛ, а також до моргу. Тим поряд з Кадировим зараз охорона лояльна до Путіна. Тривають сутички за поділ влади. Спочатку їм винесли тіло, але це виявився не Кадиров. Почалось. Про стан здоров'я у Твіттер поділився колишній віце-президент російської нафтової компанії ЮКОС Леонід Невзлін. Він вважає, що нирку політику могли пересадити в Об'єднаних Арабських Еміратах місцеві лікарі, які вже не менше року-півтора лікували пособника Путіна. У будь-якому випадку, відповідно до протоколу, його ввели у штучну кому, далі не можу гарантувати. Лікарі в центральній клінічній лікарні Москви констатували вмирання мозку і викликали терміново лікаря з Еміратів. Вони там і вже чаклують над ним, написав росіянин. За його даними, Кадиров перебуває в окремому блоці з охороною, там його відвідували наближені особи. Я не можу виключати, як гру смерті на користь Кремля, як і реальну смерть Кадирова, додав Невзлін. Керівник чеченського руху «Єдина сила» Джамбулат Сулейманов інтерв'ю радіо НВІ спрогнозував майбутнє Чечні разі смерті ставленика Кремля Рамзана Кадирова. Система вибудувалася так, що альтернативи для Кадирова не вибудувалося ніякої. Навпаки, усіх його, скажімо, харизматичних конкурентів усували за мовчазної згоди Кремля. І сьогодні так виходить, що хвороба Кадирова або ж його смерть призводить до системного збою. Немає альтернативи. Готували наступ сина, але він, скоріше за все, не потягне, розповів Сулейману в ефірі радіо НВІ. Водночас, за його словами, у Кадирова ще залишаються більш небезпечні конкуренти, які не стали виступати проти нього відкрито. Я думаю, що в разі його смерті в усій цій системі через конкурентність його потенційних наступників почнеться сильний збій. Скоріше за все, у Кремлі це розуміють, і це призводить до такого невирішуваного питання, зазначив керівник єдиної сили. Відповідаючи на запитання про те, хто претендуватиме на позицію Кадирова в Чечні, Сулейманов сказав: «Це найодіозніші з його кола Дельхману, Алаудіну і Магомед на прізвисько Лорда. Усе його найближче коло. Природно вони сплять і бачать себе у вісні наступниками у Чечні, наступниками кадирівської влади. Я вже озвучував свою думку, що Кремль не готовий замінювати кадирівський клан якимось іншим кланом. Цей клан повинен був стояти до кінця, поки не прийде час зміни системи Путін-Кадирова. На думку керівника єдиної сили, у Кремлі хотіли би, щоб Чечнею керував росіянин, на Чечен становили не більше, ніж половину населення, але зараз це ще неможливо здійснити. Можливо, буде якийсь перехідний етап і призначить когось тимчасово з оточення, з найближчого оточення Кадирова на якийсь перехідний період. Це для нас плюс, що Кремль не готовий був до такого збігу обставин, що їм доводиться вживати якісь екстрені дії, надзвичайні рішення, а це вже на допомогу нам у боротьбі з путінським режимом, додав він. Також Сулейманов припустив, що наступником Рамзана Кадирова можуть оголосити його сина, хоча для цього і немає правових обґрунтувань. Оголосять його, а регентом буде хтось із найближчого оточення самого Кадирова, чи то Адам Дельхманов, чи то ще хтось. А у будь-якому разі це буде якийсь перехідний період, коли зберігатиметься система, а далі найімовірніше буде силове рішення в Чечні, розпуск усіх цих прокадировських формувань і насадження на Чечню якогось прямого управління з Москви на кшталт царських часів генерал-губернатора. Це все буде якось жорстко братися під управління, але сьогодні немає жодного потенціалу у Чечні чинити опір цьому, якщо це станеться. Тому вони подивляться, наскільки великі ризики, заявив керівник єдиної сили. Крім того, він вважає, що після закриття проєкту Кадирова в Чечні буде дуже сильна чистка. На всіх на них представників клану Кадирова в Чечні усять кримінальні справи, незважаючи на те, що сьогодні вони мають карт-бланш на будь-які дії у Чечні, і за жодних з них, як мені відомо, не зняті ті кримінальні справи, які були порушені ще на початку 2000-х, або десь ближче до 10-х років. Якщо їм потрібно когось закрити з документацією та обґрунтуванням, у них усе готово, сказав Сулейманов. Раніше у чеченських телеграм-каналах почали поширюватися непідтверджена інформація про те, що Кадиров перебуває в комі. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов повідомляв, що кремлівська маріонетка у Чечні Рамзан Кадиров перебуває в дуже важкому стані. Чеченський опозиціонер і правозахисник Абубакар Янгулбаєв, який перебуває у вимушеній міграції, написав, що Кадиров
Кучеров помер. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!